Вітаю! Сьогодні ми в гостях на виробництві легендарної арахісової пасти Том. І сьогодні з нами співзасновник та співвласник цієї компанії Тарас Фітьов. Тарас, вітаю. Тарас, я вперше вас на виробництві. Дуже цікаво, захоплююче. І розкажіть про історію вашої компанії, що все починалося, можливо, поділитися якимись цікавими фактами. Привіт, дуже раді вас тут бачити. Дякую, що прийшли до нас. Якщо коротко так розказати наша компанія, я думаю, що це є історія про там 10 тисяч годин, умовно. Ми з моїм партнером вчилися на політології. І не планували поєднати своє життя там з бізнесом чи з харчовим бізнесом, тим більше. Але так сталося, що після поїздки в Америку, де ми були дотичні до харчування, до виробництва продуктів, нам запропонували взяти участь в ярмарці. І це набутий досвід в Америці, плюс можливість бути представленим на ярмарці. Тобто нам дали площу сказати, підготуйте щось самі продавати. От, ми почали рухатися, це так почалася наша історія, і після цього ми систематично б'ємо в одну точку, ми намагаємося стати світовою компанією виробництва стеків. А скільки років вашій компанії? Цього року ми відстукували 10 років нашій компанії, і на даний час у вас працює 40 людей. За вашою спиною якраз бачу ваша продукція, всі сторони її фасують. Що ви пропонуєте, що ви продаєте? Дивіться, починали ми з виключно араксової пасти. На даний час в нас є кілька категорій. Ми додали горіхові пасти, в нас є категорія карамелі. Є категорія шоколадні цукерки, в нас є категорія десерти. І зараз ми запускаємо один новий продукт – діпи. Це буде такий стековий продукт, де буде хлібчик і паста. Загалом ми виготовляємо біля 200 SKU на даний час. То розкажіть про ваше виробниче приміщення, взагалі наскільки швидко ви змогли переїхати в Форт? При відборі приміщень ми шукали таке приміщення, щоб задовольнило наші вимоги по сертифікації харчовій. Відповідно, побачивши приміщення, умовно ідеальний прямокутник, ми зрозуміли, що ми зможемо побудувати тут прямий потік. Умовно, з одного боку виробництва в нас знаходить сировинні матеріали, з іншого виходить готова продукція і нема перехресного забруднення. Тут у нас буде склад, ми його ще дооформляємо. Ось там за стіною в нас є місце для відпочинку працівників і зона переодягання. Відповідно, працівники, переодівши з чистого робочий одяг, вже не попадають на склад, а зразу потрапляють на виробництво. Ще один великий плюс приміщення, що тут є змога робити висоті стелажі. Відповідно, воно економить дуже багато місця, яке можна використати для виробництва. Ось тут є зона підготовки сировини, горіхів, обсмажка, фотосепарація, інші там процеси. Після цього вже готовий горіх попадає на виробництво. Тут у нас є лінія шарової млини, які готують гомогенну пасту. Це є лінія, яка наповняє пластику отару. Це є лінія по склу, наповняє скло отару. Тут у нас є лінія по виробництву карамелі. Ця обладнання є для виробництва паучів. Дойпаків. Тут зона виробництва цукерок. Ми шукали приміщення для того, щоб був люфт поросту, тому що ми постійно розвиваємося, постійно додаємо нові продукти і відповідно росте кількість обладнання, яке треба постійно доставляти матеріал. І після виробництва тут вже є в нас склад готової продукції і одночасно з тим робочі місця опувальників. Ми виросли як компанія інтернет-рітейлер. І ми досі більшість своїх продаж здійснюємо через онлайн. Відповідно, це, скажімо так, серце нашого виробництва. Ми заточені на швидкості доставки, чим дивуємо людей. Виробництво вже масштабуєте. Я так розумію, що планується і масштабування самої компанії. Однозначно, ми постійно рощуємо продажі. І є ще там кілька мереж, які ми не зайшли. Ми зараз залучили дистриб'ютора, хочу покрити повністю всю територію України. Це є відкрити нові ринки, пропонувати людям нові, круті, якісні продукти. Відповідно, зараз найближчим часом, тиждень-два, ми запускаємо вже наші діпи. І після цього одразу беремося за наступний проєкт. Ми вже знаємо який, просто зараз ще рано озвучувати. Отримаєте інтернет. Так. Тарас, скажіть, чому ви обрали для себе, для вашого бізнесу саме логістичний центр «Форт»? Ми завжди стараємося дивитися на власників, тому що компанії є відображення власників. Ми вивчили ділову репутацію, відгуки, побачили, що це створюють молоді, амбітні люди. Ми побачили якісь відображення собі, молоді українські підприємці.
володіє українські підприємці. Відповідно, ми вирішили, що це точно це місце, де би ми хотіли зупинитися, де би було наше виробництво. Тоді... Тарас, дуже дякую вам за екскурсію, було цікаво. Я вперше побував на такому виробництві і було навіть солодко. Я впевнений, що глядачам було цікаво познайомитись ближче з вашою компанією. І тепер вони ще більше знають про те, що вони купують у вас. Дякую вам. Якщо ви ще шукаєте приміщення під власне виробництво чи складування товару, чи як вигідну інвестицію, звертайтеся у нас в відділ продажу. Ми ще маємо що запропонувати. До зустрічі!